задоволений, що дійсно цією програмою зацікавилось так багато людей. Необхідно повідомити, що Харківська область – перша область, яка приймає зараз презентацію цієї програми. Програма 579 – це програма, яка направлена на розвиток бізнесу. Малий та середній бізнес зможе отримати кредити до 1,5 мільйона гривень і до 5 років. Ставка залежить від того, від розміру підприємства, тобто цей кредит буде доступний для підприємців до 50 мільйонів гривень обороту. І залежно від того, від створення робочих місць, ставка може понижуватись до 5. От, за кожне створене робоче місце це мінус 0,5% ставки. Держава зробила перерозподіл частковий бюджету і виділила 2 мільярди гривень на цю програму. За нашими підрахунками, оці 2 мільярди гривень дозволять вивільнити приблизно 30 мільярдів коштів, які зараз є в банках, тобто видати приблизно 30 мільярдів кредитів. До 50 тисяч підприємців зможуть отримати кредити.